Доброго дня, мене звати Оксана Королік, я директор компанії «Еліт Флора». Рада вітати вас на теренах нашого розсадника в місті Городок Львівської області. 27 гектарів рослин відкритого ґрунту, більше 2 гектарів вирощених нами рослин у контейнерах, різноманітний асортимент, щоденний догляд та наполеглива праця дозволили нам стати не тільки провідною компанією західного регіону, але й цілої України. Наша компанія налаштована на довготривалу співпрацю, тому ми пропонуємо якісний матеріал по хороших доступних цінах, пропонуємо широкий асортимент, пропонуємо широку гамму розмірів для задоволення потреб і дизайнерів, і садових центрів, і гуртових клієнтів, і роздрібних клієнтів. Ми завжди запрошуємо наших клієнтів відвідати наш розсадник, тому що тільки тут, на місці, ми якнайкраще можемо знайти спільну мову, порозумітися і по максимуму зробити все для задоволення потреб, побажань нашого клієнта. Основне кредо нашої компанії – це ставитись до рослин як до живого організму, і тоді рослина буде відповідати взаємністю. І я впевнений, якщо ви завітаєте на наш садовий центр, познайомитесь з нашими рослинами, нашим колективом, ви залишитесь задоволені. Ви отримаєте не тільки естетичне задоволення, але і заповняє вас і матеріальне задоволення від нашої співпраці. Ми завжди вас раді бачити і чекаємо у гості.